А по другому столичному происшествию накануне Дня независимости есть определенный результат. Сегодня Печерский райсуд арестовал на 2 месяца подозреваемого в убийстве иностранца. Напомню, 23 августа в центре Киева неизвестные расстреляли мужчину. Полиция объявила план перехват и задержала подозреваемого. Сведений о нем немного, как и о его соучастниках. Вот что сообщили в столичной прокуратуре. Це 34-річний чоловік, тимчасово проживає в місті Києві, громадянин України. Наразі він не співпрацює зі слідством. Під час судового засідання надав свою версію подій, які відбулися, однак вона повністю спростовується показами свідків даного вбивства, а також записами відеокамер спостереження. Щодо мотивів та інших осіб, які можуть бути причетні до цього злочину, ще проводяться слідчі дії. На місці події перебувало ще принаймні 2 осіб. Наразі вони встановлюються. Впрочем, как и прежде, имен подозреваемого и убитого силовики не сообщают. В СМИ накануне появилась информация, что погибший выходец из Узбекистана, а ныне гражданин Израиля, проживал в Иерусалиме. Его застрелили в центре Киева в канун Дня независимости, в то время, когда тысячи силовиков были выведены для обеспечения безопасности в городе.